Дякую вам, що приїхали в Україну. Дякую вам, хлопці. Дякую, хлопці. Металіка супер. Люблю Металіку. І ви теж хороший. Ви сильніше чи що? Група Металіка. Металіка. Група Металіка завжди любив. Навіть краще, ніж Олежика. Завжди любив. Боже, вас скільки вас много. Боже. Оркестр радості і щастя. О, я знаю, ви художниця. Ага, хорошо. Швидкість повернення феноменальна. Ну от, дуже швидко всі повернулись назад. Серега хотел отдохнуть.